Отже, підсумки 2019 року статистично такі. За результатами використання тих ресурсів і виконання завдань державного оборонного замовлення, війська поставлено 7434 одиниці озброєння і військової техніки. Для того, щоб говорити про які речі конкретно мається на увазі от в такому тисячному обсягу, я скажу вам такі орієнтири. Це 700 приблизно одиниць ракетно-артилерійського озброєння, це близько 900 одиниць бронетанкової і автомобільної техніки, що прикметно 90 літальних апаратів різних типів, 5 бойових катерів і кораблів і близько 700 зразків озброєння військової техніки, які забезпечують стійкість зв'язок, автоматизацію процесів управління військами та кібернетичний захід. Важливим є той факт, що ми нарощуємо темпи постачання у війська саме сучасних і нових. Звичайно, що треба підтримувати технічну здатність, те, що ми маємо, але важливо рухатися в ногу з технологічним процесом. І в війська в 2019 році надійшло значна кількість різних типів озброєння військової техніки, які є новими. Просто зверну вашу увагу на такі речі. У нас тепер на озброєнні є безпілотний літальний апарат оперативного радіусу дії, який може застосовуватися в ударному варіанті. У нас є на озброєнні автоматизований комплекс управління артилерією. У нас є тепер на озброєнні станція радіолокаційна для здійснення контрбатарейної боротьби.